Я вважаю, що створення Української помісної православної церкви – це шанс для українців ствердити свою самобутність та відкрити новий шлях подальшого розвитку та об'єднання заради спільної мети. Я вважаю, що кожна незалежна країна повинна мати свою церкву, і Українська помісна церква стане стимулом для інтеграції та консолідації українського суспільства. Я вважаю, що створення Української єдиної помісної церкви як ніколи потрібне для єднання українців. Ми підтримуємо створення Української помісної автокефальної церкви, оскільки це сприятиме об'єднанню українців навколо спільних цінностей. Єдина Українська помісна православна церква є гарантією творення успішної держави Україна.